У передень відзначення Дня Конституції України традиційно у Камінному залі Закарпатської облдержадміністрації очільник краю Геннадій Москаль вручив державні нагороди від президента України. Ми до кожного свята ми проводимо від імені президента вручення цих нагород у такі, будемо сказати, святкові обстановки. Запрошуємо засоби масової інформації для того, щоб люди знали, що ця людина своєю працею заслужила цю нагороду. Нагороди отримали державні службовці, науковці, представники правоохоронних органів, а також батьки багатодітних сімей. Пан Василь, житель села Грушово Тячівського району, виховує 8 прийомних та 4 своїх дітей. Чоловік щасливий отримати відзнаку від президента, однак, як сам розповідає, не було б більшого щастя відпустити всіх дітей у доросле життя не з пустими руками. На жаль, зробити це власними силами, як би цього не хотілося, сім'я не в змозі. Коли дитина виростає, коли їй вже 16 років, ми подаємо заяву, щоб їй дали чи квартиру, чи поставили на квартирний учет, чи общежиття, чи земельну ділянку. Ми стикаємося з таким, можна сказати, з таким спіткаємося. Всюди відказ і немає ніякої підтримки. І в цьому ми бачимо переживання. Я не в силах і взагалі вони, їм треба починати з нуля. Також очільник краю вручив і найвищу обласну нагороду за заслуги перед Закарпаттям. Її цього року отримали 5 наших земляків. Далі чиновники, правоохоронці та інші охочі відзначали 21-ту річницю Конституції України покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка. Сьогодні в Ужгороді вшанували і голову Центральної ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського, а також президента Карпатської України Августина Волошина. Окрім закарпатців, в урочистих заходах взяли участь і партнери нашої області із Пардубіцького краю Чеської Республіки. Голова обласної ради Закарпаття каже, це важлива дата, однак сьогодні на часі конституційні зміни. Висловив сподівання щодо їх швидкого ухвалення. Те, що вона потребує змін, це говорить і президент, це говорить і кабінет міністрів, це перш за все децентралізація влади. З цим вони йшли на вибори, цим вони перемогли ці вибори, і ми чекаємо це, що вона буде імплементована в Конституції. А на завершення заслужений академічний Закарпатський народний хор виконав гімн України та заповіт Шевченка.